4 лютого в Чикаго відбувся концерт першого україномовного комедійного шоу «Вар'яти». Це заключний виступ популярних гумористів в рамках американського туру. Довгоочікуваний концерт в Чикаго зібрав понад 1000 глядачів. Організатором туру є промоутерська компанія «Молоко». У нас в колективі кожна людина, яка працює на сцені, це самопишучий актор. Тобто в нас немає якоїсь окремо взятої авторської групи, яка сидить і нам пише. Знайти дівчину, яка б в одинаковій мірі вміла писати смішне і відпрацьовувати це на сцені, ну, в Україні, чесно кажучи, я дуже рідко таких помічаю. Є одна дівчинка, яку би я хотів затягнути до нас в шоу, але треба знайти їй пару. І так у нас жіночі ролі грають товсті, бородаті хлопи. Я особисто не розчарований цим туром. Прекрасні були концерти, десь більше людей, десь менше людей, але віддача залу була завжди дуже хороша. Приємно, звичайно, в перший візит отримати аншлаг у Чикаго. Це чудовий вечір, чудовий захід. Получив масу задоволення. Дуже приємно, що земляки роблять таку чудову справу, несуть таку радість людям і що збирають такі зали далеко за океаном. Дійсно, ми сиділи, реготали просто як діти. Сподобалось дуже сильно. Чекаємо наступного разу. В Україні люди як реагують? Жарт зі сцени полетів, і люди роблять таке. А в Англії вони тако роблять. І в нас просто 2,5 години зал вив. Ми перший раз таке було. Я виходжу, у мене перший стендап, я розігріваю просто. Там не так багато, як ми їх називаємо, болтів. Там такі напівжарти, легенькі, розкачати публіку. І тут розрив зала, розрив. Я тако просто на сцені стояв, заглядав за лаштунки, де мої хлопці не розуміли, що робиться. Я їм казав, ви то бачите взагалі чи ні? Сьогодні було надзвичайно дуже барвисто. Я думаю, що всім українцям, які живуть за межами України, дуже було круто почути щось веселе і хороше про Україну. Враження дуже, я насправді ніколи такого ще не бачила. Було дуже-дуже круто. Ми вас чекаємо ще раз, приїжджайте. Нам треба ще долетіти до України. В нас завжди все найсмішніше народжується в аеропортах. Я думаю, що Америка однозначно там залишить якийсь слід для написання мініатюр, тому що ми зараз повертаємося, у нас одразу підготовка до наступних концертів, які відбудуться там всередині, в кінці місяця. Маючи понад сотню концертів кожного року по всій Україні, з подвійними аншлагами в Дніпрі, в Києві, по всій Україні, я розумію, що ми з хлопцями робимо якусь правильну справу. Я вам обіцяю, що ми будемо далі турувати той шлях. І в один прекрасний день, а я на то дуже сподіваюся, наш всеукраїнський тур закінчиться концертом в місті Москва, в Кремльовському дворці. Дани Іванишину Гриневі, Вячеслав Шевчук, Станіслав Тимкевич, Юа Пост.